останній весняний місяць для юні Хмельницького буде веселим та розвивальним. Громадська організація «Молодь за краще майбутнє» не втомлюється дивувати різноманітними проектами, яких на травень запланували чимало. 5 числа ми запрошуємо на одноденний табір Ukrainian Tourist Day, де ми будемо поза межами міста виходити разом з молоддю, спілкуватися, будуть тренінги, воршопи, майстер-класи, симуляційні ігри. Будемо ходити в ліс, зрозуміло, що не обійдеться без сосисок коло вогнища, не обійдеться також без цікавих пісень патріотичних коло вогнища. А вже 8 і 9 числа організовують медіашколу. Два дні три десятки молодих людей навчатимуть тонкощів роботи у комунікаційній сфері. Там буде і YouTube-блогінг, Instagram, Facebook, як працюють ці соціальні мережі, як потрібно спілкуватися з ЗМІ, як потрібно спілкуватися зі всіма, тобто ораторська майстерність. Крім того, в нас буде можливість піти на місцеві телеканали, побути і відчути себе у вроді телеведучого, почитати з телесуфріора. Частина, до речі, 9 травня завітає до нашого телеканалу і вже у наших студіях дізнається, як народжуються головні новини Хмельниччини. А вже 18-20 травня в п'яте до Хмельницького завітає «Твоя країна». Цього разу приїжджим покажуть не лише Хмельницький, а й Меджибіж. Завершиться гарячий травень супергеройським квестом. Обласна бібліотека для юнацтва відкриється зі сторони Всесвіту Марвел та DC, де кожен із учасників зможе проявити свою надможливість для вирішення тої чи іншої ситуації. Нудьгувати на вихідних теж не доведеться. Щонеділі о 3-й по обіді молодь збирається грати у настільні ігри. Кажуть, отримали нове надходження. Наталка Бахамен, Сергій Рубчинський. Головні новини Хмельниччини.